Найвекша чкода, направена в котарох кулі, де спотова і кульпіну, дзе каменець по шведоченню валавчанох, був великий як голубове вайцо і направив подполну чкоду нєлєм у полях і заградах, але значно чкодовав і об'єкти, і авто. У кулі були два габіння погоди з каменцем, перша коло 18, а весь друга, іще горша, коло 19 годин. Вивалені веці древа у городзе. Вода виповнила улічки, та до помоці прийшли і огнівгасці з Ощервинки. Зо скульпину звіти подобні, там каменець падав 20 минути, а один краткий час був великий, як курово вайцу. У Сільбашу тиж падало на два раз і приявений каменець, як орех. Перед другим паданням вистріляні два ракети, та не було каменцю. І на других містах вистрілювані ракети, але за такий великий фронт хмарох, то не було досить. Це що дотика Керестурського хотора, волім з малої часті залопені з каменцем, та векші шкоди не було.